Друзі, привіт! Останнім часом дуже часто зустрічаю десерт дубайський шоколад. Тобто поєднання фісташки з тістом катаїфі та шоколадом. Якщо бути відвертою, то шоколад мені взагалі не сподобався. Можливо, я не одна така, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи куштували ви дубайський шоколад і чи було вам смачно. А от макарон, чізкейк та кукіс дубайський шоколад – це дуже смачно. І сьогодні ділюся з вами рецептом саме кукіс. А на моїй навчальній сторінці в Instagram ви знайдете макарон зі смаком дубайський шоколад. Ну що ж, починаємо процес приготування. Кукіс дубайський шоколад. Для тіста нам знадобиться 180 г молочного або чорного шоколаду, 60 г вершкового масла жирністю 82%, 100 г яєць, 100 г цукру, 170 г борошна, 4 г розпушувача та 1 г солі. Для начинки 80 г смаженого тіста катаїфі, 80 г фісташкової пасти без цукру, 50 г білого шоколаду. Для декору шоколад та фісташка. Спочатку приготуємо начинку для печива. Розтоплюємо білий шоколад та змішуємо з фісташковою пастою. Додаємо смажене тісто катаїфі та перемішуємо. Прибираємо начинку в холодильник на 10-15 хвилин. Приготуємо тісто. Розтоплюємо шоколад, вершкове масло та об'єднуємо. Змішуємо яйця з цукром за допомогою вінчика. Додаємо розтоплене вершкове масло з шоколадом та перемішуємо. Додаємо борошно, розпушувач та сіль. Перемішуємо силіконовою лопаткою. Борошно має зволожитись. Тісто готове. Прибираємо його в холодильник на 1-2 години. Збираємо печиво. Формуємо з тіста невелику кульку вагою 55 грамів. Приплюскуємо та в центр кладемо кульку з начинки вагою 20 грамів. Зліплюємо краї тіста та перекладаємо печиво на пергамент. Відправляємо печиво в розігріту до 180 градусів духовку на 15-18 хвилин. Режим нижній підігрів або верхній нижній підігрів без конвекції. Дістаємо печиво з духовки та залишаємо до повного охолодження. Розтоплюємо шоколад та перекладаємо в кондитерський мішок. Декоруємо печиво розтопленим шоколадом та подрібненою фісташкою. Ось така краса в нас вийшла. Діти будуть у захваті, тому обов'язково приготуйте це печиво. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую за ваші коментарі та вподобайки. Будь ласка, бережіть себе та до нових зустрічей!